Так, і ваша улюблена, напевно. Я кажу перше слово, ви кажете друге. Руки геть! Руки геть! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Стерненко! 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 Активізація навколо цієї справи в інформаційному полі є нічим іншим, як свідомим намаганням загострити ситуацію в публічній площині та створити додаткові можливості для подальшого тиску на розслідування, яке, на жаль, не поверне до життя вбиту раніше людину. Ганьба! Ганьба! Знаєте, що мене дивує, друзі? Мене дивує те, що Служба безпеки України не помічала тиску Авакова, не помічала тиску Венедіктової, не помічала тиску партії Медведчука і всіх каналів Медведчука. А коли ми сюди прийшли для того, щоб сказати, що ми маємо право на самозахист, то для них це тиск, і вони вже наперед говорять про вбиту людину, порушуючи принцип презумпції невинуватості. Але, друзі, я абсолютно на 100% впевнений, і про це говорять і наші внутрішні джерела в Офісі Генерального прокурора та в Службі безпеки України, що станом на сьогодні мені мали повідомити про підозру по статті 115 «Умисне вбивство». І тільки завдяки тому, що ми з вами не мовчимо на цю тему, завдяки тому, що ви сюди прийшли в понеділок, під час карантину, коли сюди дуже складно дістатися, я впевнений, що саме завдяки цьому вони вирішили сьогодні не порушувати закон.